Стрілянина біля нічного клубу. Минулого тижня в обласному центрі розстріляли двох друзів. Щотижнева газета «21 канал» пише, пригода сталася опівночі біля одного з нічних клубів міста. Троє друзів нібито стали свідками з'ясування стосунків хлопця і дівчини. Вони спробували втрутитися та пролунали постріли. Нападник зник, а поранених доправили у лікарню. Один з потерпілих, Денис, помер. Інший поранений, Роман, напередодні лише повернувся з АТО. Підозрюють у розстрілі 26-річного Арсена Мартиросяна. Правоохоронці кажуть, що підозрюваний неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців. Проте покарань не поніс. Замість цвинтарів – крематорії. Обіцяє кропивничанам новий керівник комунального підприємства ритуальні послуги. Газета «Народне слово» пише, Юрій Вісянніков впевнений, що старі кладовища становлять загрозу для живих людей, адже є місцями потенційних злочинів. Діючі цвинтарі перебувають у настільки хаотичному стані, що там можна поховати будь-кого в будь-який час. Сприяють цьому численні неконтрольовані в'їзди, а також відсутність освітлення та парканів. Керівник КП звинувачує в цьому приватні ритуальні служби і має намір припинити в Кропивницькому незаконні поховання. Також в місті з'явиться новий цвинтар з крематорієм в районі аеропорту. Ще одне ноу-хау від ритуальної служби – власний сайт в інтернеті. Там буде розміщена вся інформація, до кого звертатися в разі смерті рідних, які документи потрібні та розцінки товарів і послуг. Площа думок і сумнівів. Третій рік після Майдану у Кропивницькому так і не вирішили, де і який має бути пам'ятник героям Небесної Сотні. Згоди не можуть дійти ані чиновники, ані громада, ані самі активісти. Тижневик «Україна-Центр» пише, що варіантів розміщення пам'ятника три. На валах, неподалік від центру і в самому центрі, на площі героїв Майдану. Активісти сперечаються, який вигляд має бути у пам'ятника. Інші – за те, щоб кошти направити в АТО. Є й думки зібрати на площі народне віче для прийняття єдиного рішення. Це не перша і, звісно, далеко не остання зустріч з цього приводу. Обласні чиновники вже роками сподіваються на міських, а міські посадовці чекають наказу з облдержадміністрації. Активісти свою позицію здебільшого проявляють лише у соціальних мережах. Селяни перекрили дорогу. У Капітанівці Новомиргородського району місцеві жителі кілька разів перекривали дорогу до місцевого цукрового заводу. Газета «Наше місто та село» пише, що таким чином селяни намагалися завадити вивозити з підприємства жом. Люди пояснили, коли дорогою починають курсувати важкі машини з причепами, бруківка псується. Легковим автомобілям проїхати вже неможливо, а коли на розбитій дорозі стрибає 50-тонний КАМАЗ з причепом, у жителів двихтять і тріщать будинки. Люди організували цілодобове чергування, аби вантажівки не могли курсувати, і охороняють дорогу. Та чи надовго вистачить терпіння? Нагадаю, раніше в Капітанівці перекривали дорогу до елеватора, аж поки не було вирішено питання про ремонт найбільш розбитого відрізку. Протест на ЦНТІ «Унга. Закони проти справедливості». Працівники найбільшого теплопостачального підприємства Кропивницького протестували 7 листопада. Перша міська газета збирала обурення людей. Працівники підприємства заявляють, що вже півроку не отримують зарплатні. Крім того, розповідають про жахливі умови праці. Орендар не забезпечує ремонтними матеріалами, ремонтувати пориви на теплотрасах нічим і нікому, тому півміста в будь-який момент може залишитись без тепла. Про критичну ситуацію на підприємстві адміністрація проінформувала міського голову, прем'єр-міністра і профільне міністерство. Досі ситуація не змінилася. Олександрійським кафе та ресторанам не дозволили працювати цілодобово. Розважальні заклади в Олександрії будуть працювати лише до 23:00. Тижневик «Міський кур'єр» повідомляє, що цілодобовий режим роботи залишиться лише для аптек і автозаправок. Таке рішення прийняв виконавчий комітет. На думку міського голови Степана Цапюка, цитую, «В 11 часов всі повинні бути вдома в горизонтальному положенні». Кінець цитати. Щоправда, повністю можливість нічних гулянь в Олександрії не виключається. Для цього будуть видаватися окремі дозволи управлінням економіки міської ради.